Маємо для вас свіжі новини. Я Олександр Просяник. Без зупину ворог обстрілює Харківщину. За даними тамтешньої військової адміністрації, зранку росіяни атакували FPV-дронами Івашки Золочівської громади. Там пошкоджено приватний будинок і господарчу споруду. Двома кабами армія РФ поцілила по Юрченковому. Там зруйновано два магазини. У Колодязі знову пошкоджено приватний будинок. Без потерпілих. Росіяни обстріляли Велетенське на Херсонщині. За інформацією обласної військової адміністрації, поранено місцевого жителя. Він саме був на вулиці. Урятувати його не вдалося. Чоловік помер дорогою до лікарні. Шестеро людей постраждали внаслідок російських атак загалом минулої доби на Херсонщині. Окупанти гатили по правобережжю області з артилерії, мінометів, ударних дронів. У Новодмитрівці скинули боєприпаси з дрона на цивільних. Травмовані двоє чоловіків. Пошкоджено також їхню автівку. Безпілотником окупанти атакували Дніпровське. Тяжко поранений 59-річний чоловік. За його життя зараз борються медики. Упродовж цілої доби під ударом ворога була й Антонівка. Увечері росіяни скинули на житловий квартал селища 4 вибухові пристрої. Є потерпілий. Контузій та мінно-вибухових травм внаслідок атак зазнали також дві літні жінки в Білозерці. Опівночі окупанти накрили селище артилерійським вогнем. Гучна риболовля у Криму. Два російських катери «Тунець» знищили бійці головного управління розвідки Міноборони на світанку в районі селища Чорноморське. Кораблі відправили на дно за допомогою українських ударних морських дронів «Магура V5». Щоб знешкодити українські безпілотники, росіяни задіяли усі можливі засоби. Про деталі спецоперації наших спецпризначенців в ефірі марафону нашому телеканалу розповів представник головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов. Ми бачимо, що сьогодні безпрецедентно активно використовувалася авіація. 32 виліти для того, щоб захистити ось ті самі два катери. Попри також використання стрілецької зброї і артилерії, а також інші засоби, зокрема інженерні споруди. Попри всі заходи, які вживав ворог, власне, все це було передбачено спецпідрозділом, фахівцями головного управління розвідки, операторами українських вітчизняних морських дронів «Магура V5». І, власне, подолані перешкоди, ворог нічого не зміг зробити. Два тунця не просто уражено, а, власне, знищено, вони не підлягають відновленню. Їх використовували для перевезення особового складу, БК, для розвідки, спостереження і для боротьби з українськими безпілотниками. Росіяни готують фейкові відео із неадекватною поведінкою нібито військовослужбовців ТЦК. Про це в ефірі телемарафону повідомив начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук. Інформаційну диверсію ворог фільмує на тимчасово окупованих територіях. Росіяни зараз чергове знімають серію фейкових відео, знімають саме на тимчасово окупованих територіях України для того, щоб навколишня декорація максимально відповідала українським реаліям, де вони намагаються показати в негативному вигляді військовослужбовців України. І в першу чергу, звісно, військовослужбовців ТЦК. Тобто готується серія відео, де вони будуть поводитись максимально неадекватно у різноманітних ситуаціях, закладах, в тому числі вживати спиртні напої, ну і тому подібні негарні речі робити. Ну, чекаємо на нові такі відео. Правоохоронці Львівщини надаватимуть поліцейські послуги у Західному регіональному центрі координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Саме туди тепер зможуть звернутися рідні зниклих безвісти, які могли загинути чи потрапити в полон. Там двічі на тиждень працівники різних служб, МВС, зокрема слідчі, допомагатимуть родинам у пошуку. До нашого центру можна звернутися з заявою як про безвісне зникнення військовослужбовця для подальшої реєстрації та внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Можна здати біологічні зразки для подальшого призначення та проведення молекулярно-генетичної експертизи.
Сполучені Штати адаптуватимуть і коригуватимуть свою позицію щодо ударів по території РФ. Так, держсекретар США Ентоні Блінкен дав зрозуміти, адміністрація Байдена відкрита до подальших дискусій навколо дозволу вражати ворожі об'єкти на території РФ американською зброєю. Про це повідомило видання New York Times. Раніше саме Блінкен звернувся до президента Джо Байдена із закликом зняти обмеження для ЗСУ. До крила конгресменів, які підтримують ініціативу, долучився і спікер Палати представників Майк Джонсон. Я нагадаю, дозволи вражати своєю зброєю російські території дали вже Велика Британія, Франція, Польща, Канада, загалом 11 країн. Досі проти США, Італія та Німеччина. Дозволити Україні бити німецькою зброєю по військових цілях на території РФ канцлера Олафа Шольца закликав його однопартієць, голова комітету Бундестагу у закордонних справах Міхаель Рот. Щодо побоювань Заходу, буцімто це призведе до нової ескалації, депутат відповів: на загострення конфлікту йде лише одна людина, і це кремлівський диктатор Путін. Сам він наполягає дослухатися до заяв генсека НАТО Єнса Столтенберга. Напередодні той зазначив, що вважає правильним дозволити Україні вражати ворожі цілі західною зброєю за межами суверенних територій, а надто на тлі посилення російського тиску на Харківщині та невпинних повітряних атак по самому обласному центру. Тим часом західна преса повідомляє, Шольц начебто вже за такий дозвіл, а офіційний Берлін інформації наразі не підтверджує. Завод із виробництва 155-міліметрових снарядів для України відкрили в штаті Техас. Як повідомило видання New York Times, щомісяця там вироблятимуть по 30 тисяч набоїв. А до кінця 2025 року планують вийти на показники у 100 тисяч. Таку мету поставив ще торік Пентагон. Головно, щоб забезпечити безперебійні поставки для ЗСУ. На будівництво заводу у Вашингтон виділив півмільярда доларів. Уже підрахували, підприємство забезпечить щонайменше 350 робочих місць. Щойно вийде на повну виробничу потужність. На іншому заводі у штаті Пенсильванія вже виготовляють снаряди. Йдеться про 36 тисяч набоїв на місяць. Росія не буде обмежувати своє насильство лише сусідніми країнами. Держави Європи постійно страждають від гібридних атак, зокрема і Франція. Про це керівник Офісу президента України Андрій Єрмак і колишній міністр закордонних справ Франції Жан-Ів Ледріан пишуть у спільній статті для видання «Le Figaro». Франція вже усвідомила, що Росія становить загрозу для всього континенту, і було б добре, аби з наближенням виборів до Європарламенту інші країни теж прийняли всю серйозність російських погроз. Вирішивши збільшити та прискорити допомогу, Франція дала новий поштовх міжнародній військовій підтримці України. Франція на чолі європейських союзників має виступати за інтеграцію України до системи євроатлантичної безпеки. Тепер це зобов'язання має надихнути решту європейців і підштовхнути їх приєднатися до Франції, яка очолює коаліцію рішучих. Плюс 53 у затінку. Нечувана спека накрила Індію. Від аномально високих температур потерпають жителі півночі і сходу країни, а надто у столиці Нью-Делі. Це абсолютний рекорд, кажуть синоптики. Адже в минулі роки бити на сполох починали, коли стовпчики термометрів показували 45 вище нуля. Влада вже попередила про ймовірну нестачу води, а в медичному департаменті заявили, ризики теплових і сонячних ударів надвисокі. Так, у головній лікарні штату Раджастан уже немає місць, а морги переповнені тілами померлих від спеки. Тож нині лікарі закликають жителів без нагальної потреби не виходити на вулицю і не перебувати на відкритому сонці. Виверження вулкана почалося в Ісландії. Спалах зафіксували на півострові Рейк'янес на південь від столиці Рейк'явіка. Від зими гора прокидається вже вп'яте. Синоптики зафіксували стовпи лави до 50 метрів заввишки, а в радіусі 1,5 кілометра навколо вулкану утворилися шпарини, з яких теж порскає лава. З термального курорту, що розташований поруч, терміново евакуювали туристів і персонал. В країні запровадили надзвичайний стан, а цивільну оборону перевели в режим підвищеної готовності. Інкубатори, які рятують життя недоношених немовлят. 12 сучасних апаратів закупили завдяки ініціативі платформи «United24» та гурту «Творчі» і передали до лікарень по всій Україні. Збір розпочали ще торік, під час Євробачення. Музиканти активно закликали доєднуватися світову спільноту і донатити. Зрештою, вдалося зібрати навіть більше, ніж планували. А днями зіркові гості разом з представниками платформи відвідали один із медзакладів на Вінниччині, де функціонує кювет.
Гурт «Творчий» прямує до пологового відділення лікарні на Вінниччині. Саме тут функціонує один із інкубаторів інтенсивної терапії, який допомагає рятувати життя новонароджених. Знаєте, це дуже знаково, тому що коли в наш час Україна бореться за життя, боротьба має бути на всіх фронтах абсолютно. І дуже важливо, коли цю боротьбу ми починаємо з першої хвилинки за маленьке життя маленького громадянина великої країни. Медики дякують музикантам та представникам платформи «United24» і додають, ця ініціатива врятує не одне життя передчасно народжених малят. Справа в тому, що у нас був кювес старий. Це для нас великий подарунок, останнє покоління. Ні для кого не секрет, що за останні роки в Україні значно зменшилась народжуваність. І ми, звичайно, так само підпадаємо під ту статистику. До того ж, через війну в Україні зросла кількість передчасно народжених дітей, і такі поспішайки потребують спеціальної допомоги. Саме тому «United24» разом із зірковим дуетом розпочали збір коштів для закупівлі інкубаторів інтенсивної терапії. Не зважаючи на бій, я продовжую свій бій, світ палає, а ти дій. Під час минулорічного Євробачення творчі закликали підтримати збір коштів на 10 інкубаторів. Щоб привернути максимальну увагу до своєї ініціативи, команда вдалася до креативу. Ми придумали одітися на зелений хідник костюми, такі червоно-чорного кольору, де були написані реальні імена дітей, які народилися під час війни, тому що жінки відчувають великий стрес, бо обстріли, і через це вони дають... Передчасно народжують дітей, і ці діти народжуються дуже слабкими, у них слабкі серця. Завдяки українській та міжнародній підтримці організатори змогли придбати 12 інкубаторів. Усі вони вже функціонують у різних лікарнях України, зокрема і на Вінниччині. Перша дитинка, яка випробувала, скажімо так, цей кювес, це була дитинка кілограм 350 грам. Це дуже мала маса тіла, вона родилася екстрено. І ми одразу відчули всі переваги безпосередньо цього кювезу. Саме головне – це те, що в кювезі все підлаштовує дитинку до тих умов, які в неї були до цього. Апарат має необхідні параметри концентрації кисню, регулює рівень вологості та температуру, тишу та освітлення. Обладнання здатне цілодобово моніторити життєві показники немовляти. Цей апарат, він дає змогу нам важити безпосередньо дитину, не витягуючи з кювезу. Ні температурної втрати для дитинки, і це не було стресом, тому що для новонароджених, особливо для недоношених дітей, будь-яка зміна клімату, будь-яка зміна для них – це є стрес. Історії врятованих малят організатори детально нотують на сайті. І разом із зірковим гуртом дякують усім, хто донатив та допомагав. Дякуємо всім українцям та небайдужим людям, те, що підтримати цю ініціативу та донатили. Разом ми сила. Дякуємо всім. Дуже вірю в те, що їх вчинок, їх місія отримає послідувачів і увагу до процесу появи українців світ теж візьме на перше місце і буде боротися за кожного, хто носитиме звання українця в майбутньому і хто носить його сьогодні. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці. Телеканал «Інтер», марафон. Єдині новини.